Підказка віруючим номер 55. Бог дає кожному різні шляхи, щоб прийти до Бога. Прийди і не сперечайся про свій шлях. Шукай його. Бо ти ж шукаєш його. І тим більше ти не знаєш шляху іншої людини до Бога. Іди до Бога і все. І не дивися, як інші йдуть. У кожного свій шлях до Бога.